всевідвічний Боже, довіше з небуття все сотворив повелів, праці бджів служити на вибір свічок, і нинішньому дня сповнив прохання праведного Симона, покірно молитись, всі свічки приготовлені людям на ефіру, на здоров'я дуже тіл, на землі або на водах, признання Твого найсвятішого імені і моління, благословений Синів Марії, молитвами всіх святих Твоїх зволь благословити і святити для цих Твоїх людей, які бажають побожно носити і Тебе оспівувати, і славити, і чуючи голоси святих Твоїх небес. Спід і від престолу величі Твоєї будь милостивий до всіх, що до Тебе взивають, яких Ти відкупив безціною кров'ю Сина Твого, бо з ним Ти є благословений, спередвічним, благим, житворящим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О Господи, помолімося. Господи, помилуй. Самогутній, предвічний Боже, нинішнього дня, у святій Твої церкві, єдинородного Сина Твого Бога звав, і поклав на рамена святого Симеона. І ми Твою щедрість призиваємо, і ці свічки, що ми слуги Твої приймаємо і носити бажаємо на велич імені Твого. Будь благословити світлом небесного благословення, запалити і нам, що їх Тобі праведно, Господи, Богу нашому, приносимо згідно запаленими святим вогнем Твоєї любові, достоїтися війти до святої слави Твоєї. Бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу даємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і небо всякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Господи, Ісусе Христе, світло істини, що просвічує свяжі кожну людину, яка приходить на світ. Вилий Твої благословення, ці свічки, святий світло, Твоєї благодаті, зводжимо у серді, щоб ці світла засвічені, не видимо неброня, де ніж ту темряву. А наші серця просвічені невидимим вогнем, тобто світлістю Святого Духа. Оминули сліпоту всяких віків, щоб очищеними очима душі ми могли бачити те, що тобі є милий для нашого спасіння, як дуже корисний, щоб перемігши темні сил, епіступити у світ, удостоїлися ділити до нескінченного світла, бо ти єси спас. І тобі славі даємо звідвічне. Самогутній предвічний Боже, Мойсей в ісподі Твоєму Ти наказав перед лицем Твоїм на світло поставити чисту оливу, благословення Твого, благодать, ласку і злий на ці свічки. Нехай вони так несуть свідість у людей назовні, як Твоїм даром. Не світло Святого Твого Духа перебуває всередині наших думок через Господа нашого Ісуса Христа, бо йому належить всяка слава, честь і поклоніння з Тобою Отцем передвічним і Святим Духом нині був всякчас і на віки вічні. Амінь. Мир усі Духові Твоєму. Господи, помолімся. Держителю, Ти за часів праведно і справедливо ноя, показав через ковчег прообраз церкви, а через і прихід Святого Духа засвітив оливною гілкою у зобі. Цей прообраз дійсний, який юдейський, зустріли Тебе оливками пальмовіч, і віддаючи Тобі шану і вигуки, слава Богу, благословен Той день, ім'я Господнє. І Господи Ісусе Христе, що нинішнього дня із Твій тіла нашого через батьків явився в церкві між людьми, де побожний старець Симон, посвічений світом Твого Духа, пізнав і прийняв благословив, подай милосердний, щоб ласку Твого Святого Духа, просвічені і навчені, ми справді Тебе пізнали і вірно любили, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння святовічним Твоїм Отцем, пресвятим благим житворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословляються, освячуються свічки ці, окроплення цієї святої свяченої води,
ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Та мудрі. Чеснішить розумів, і для зілля насланіше від серафимів, щоб розуміння була слава породила, слушче Бога родиться тебе. Слава тобі, Христе Боже, є наша слава тобі. Матері всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбе. Дякую.
посвятили, свічки посвятили. Бог благослови. Та тебе вже може було, пані Катерина, Бог благослови.